воно небезпечніше, ніж СБУ. Для мозгу корисніше, ніж ПТУ. Великий вплив має, як НБУ. Про блогерів шоу, дивись ТБУ. Вітаю вас, дорогі друзі, з вами знов в цьому році, в 2020-му, програма ТБУ «Топ-блогери України». І я її ведучий Тарік Незалежко. Сьогодні у мене дуже цікавий гість, мені дуже подобається слухати його, коли він виступає на телебаченні, а також, коли він вдягається в таку чудову одежу, мені цікаво його ще на нього і дивитися. Вітаю, політолог, кандидат політичних наук Олексій Якубін. Так, також вітаю, по-перше, з усіма святами, Новим роком і ще старим роком новим, да, який у нас попереду. Да, і це якраз для того, щоб піднімати дуже настрій. Да, так. Я це називаю сніжний барс. Ну, чимось на зебру схоже. Ну, в принципі, ми з цього приводу не будемо сперечатися, а перейдемо до справ. Що б хотілося б запитати? Скажімо так, я проаналізував себе в 2019 році, як я себе поводив, так. І зробив висновок, що дуже багато якогось негативу тільки я знаходжу. Погано поводив. Так, да, а треба позитив знаходити. Я просто не хочу бути, знаєте, російським лібералом, якому все не подобається навколо нас. Від того, давайте поговоримо про позитивне. От я, наприклад, можу сказати, у нас гривня стала міцніше. Так. Тобто ми можемо поїхати на одну філіжанку каву в Відні випити, а півтори, може навіть дві. Точніше, каву з вершками, нарешті. З вершками, так. Потім, в принципі... Але на Віденську оперу не факт, що нам вистачить коштів. Як нам обіцяв п'ятий президент, пам'ятаєте, у нього була така фраза? Як лоукост, наприклад, якщо забронювати за 2-3 місяці, от, дешевше, то... Хіба що треба прийти, там десь за годину, здається, там є така практика, що вони продають дешеві білети за годину. Тобто за 2-3 євро, щось таке там є. Ну, бачите, тобто ми і каву вип'ємо, і в оперу можемо піти. З кавою. Так. І ще позитивне. Мені, в принципі, сподобався виступ пана президента, тобто новорічний виступ, де він нас привітав. Це було по-новому. Так. Бо нас раніше все, що по-новому. Обіцяло раніше життя по-новому, але воно так склалося. Воно було по-новому, але по-своєму. З іншим знаком. Так, так. Може, щось можете додати? І як от оцінюєте гривню і поздоровлення президента? Ну, якщо говорити про гривню, це з одного боку для тих, хто подорожує, звісно, це плюс. Може бути частково плюс, тому що виходить, що можна купити зараз більше валюти в Україні і більше нібито там трошечки витратити за кордон. Але це дуже такий оманливий плюс, я б все ж таки хотів би сказати, трошки ложечку дьогтів, внести цю ідею зміцненої гривні. Ні, я поясню чому. Тому що, з одного боку, це нібито виглядає добре, але якщо ми з вами подивимося на ціни, то мені здається, що ключові економічні агенти, вони не вірять в гривню 24, і навіть 25. Тобто мають на увазі, що вони ціни вірять... у нас не зменшилось. Не зменшилось. Ну, а на бензин у нас зменшилось. Частково, да. Але нюанс в тому, що от решта, мені здається, економічних агентів, які завозять сюди продукцію, вони продовжують закладати ціну 27-28. Тобто вони не дуже вірять, що оця період такої сильної, міцної гривні, яка, до речі, є рекордсменом за зміцненням в світі. Да, одним, да. Це перемога. Перемога. Ну, принаймні, це так на перше погляд виглядає. Тобто вони не вважають, що це буде дуже довго. Да? Вони вважають, що це все рівно може потім закінчитись таким швидким ростом. Але я поясню чому. Тому що, по-перше, це укріплення, воно виглядає дещо спекулятивне. Ми дуже багато з вами чули про піраміди ОВГЗ, і я не виключаю, що якраз цими пірамідами внутрішнього паперів внутрішнього займу. Якісь фараони нам розказують про те, що ці піраміди якісь не настоящі. Що якраз навколо цього все це крутиться, тому що вони в гривні, і ті, хто їх купує, наприклад, продають валюту, купують гривню, купують їх за гривні, і через міцну гривню вони ще отримують більше тих, хто окрім самих, там дуже великий відсоток є цих паперів. Але тут є інший нюанс. Як наша промисловість реагує на це? Тому що наша промисловість, скоріше, негативно на це реагує. На кінець 2019 року були дані, що ми навпаки впали в промисловості. Тобто там зменшилось.
промисловість. І це, до речі, в контексті наших експортерів, а ми є дуже експортно залежною країною. Тобто, я думаю, одні з найбільш відкритіших у світі країн. Промисловість мається на увазі те, що ми експортуємо так, менше. Так, абсолютно вірно. А може ми виробляємо більше для себе, бо у людей зараз є гроші, бо гривня міцна, і вони просто от... Але ж ціни не змінились особливо. Тобто, гривня-то міцна, але всередині... Для того, щоб українцям... Начебто тут не змінилося, а вони мали можливість подорожувати. З приводу валюти, ну хіба що так. Да. Але при цьому ми маємо розуміти, що ми набагато більше купуємо товарів, ніж продаємо за кордон. Так? І зрештою у нас оцей мінус, є мінусове торгове сальдо. Тобто, і це буде так чи інакше, комусь далі може хтось за це будемо платити. Да. Тобто ми будемо за це в будь-якому випадку платити. Тільки, так, ви знаєте, тобто ми заберемо, позитивну тему, зараз ми перевели знову. Але це просто для розуміння. Плюс є насправді країни, які навпаки грають постійно на курсі. От дивіться Китай. Китай міг би набагато збільшити юань, посилити його, але він цього не робить. І його постійно за це звинувачують, що він, Сполучені Штати Америки, да, вони говорять, ви навмисно тримаєте низький юань по відношенню до долара, тому що ви тим більше хочете експортувати, це насправді так і є. Тобто, навпаки, от якраз гра з валютними курсами, особливо для країн, які дуже багато експортують, як наша країна, де, в першу чергу, економічне зростання відбувається не за рахунок внутрішнього споживання, як в більшості європейських країн, да, де три четверті споживання – це внутрішнє споживання. У нас ні. Ми, в першу чергу, наше економічне зростання залежить від зовнішніх ринків. От згадай, коли було найбільше економічне зростання в Україні на початку нульових років, якщо не помиляюсь, це був четвертий рік, так? У нас було близько 12%, але так, через швидкий експорт, де? Тобто величезний експорт металу, хімії, яку ми робили за кордон. Тобто не за рахунок того, що у людей з'явилось дуже багато грошей, які вони могли витрачати. Тому от з приводу теми валюти, тут дуже така, мені здається, ситуація крихка насправді. Хоча це теж дуже цікаво зараз обговорюється. Взагалі от є така теорія, сучасна теорія грошей, яка базується на тому, що насправді держава має якомога більше, скажімо так, грошей друкувати, закривати ними всі дірки, тому що головна мета не інфляція, а мета створення робочих місць. Тому, але у нас поки що так Національний банк не робить, хоча я вже бачив, 1000 гривень з'явилось, вже перші люди почали отримувати ці кошти. Там цікава така от штука, можна з нею гратися, я десь на хвилин 10 так. А до речі, хтось вже помітив, що з 500-ки нових, яких теж почали там друкувати, зникло, там був такий, його приписували масонський символ. Так, в 2006 році. Так, і він зник. Юлія Володимирівна ще казала, не треба цього робити, що це? І він зник. От чому? Значить, не зрозуміло. Це перемога. Да. Ми, значить, з цього вирвалися. Ну, тобто там був такий з чогось, знак. Поки що невідомо з чого, але вирвалися. Да, такого, всевідяще ока. З приводу поздоровлення президента. Мені насправді воно теж сподобалось. Тобто це точно це перемога. Тому що мені сподобалося, що президент дуже чітко артикулював важливу ідею, що нас може об'єднати майбутнє. Це абсолютно правильно. Спроба також те, що президент використовував декілька мов. Та, в своєму поздоровленні. Те, що він на себе не робив виключно акцент, а там ще було на кількість людей. Це теж було незвично, і це правильний формат, да? Тобто як такий новий формат. Розуміння, що минуле точно не об'єднує, а скоріше роз'єднує. Тобто мені здалося, що виступ президента він був прогресивний. От на відміну від виступів п'ятого президента, які я скоріше позначав би як регресивні. Да? Тобто орієнтовані на регрес, якийсь постійно насичений мілітарною якоюсь такою риторикою. Да? Тобто не було такого святкового настрою, скажімо так, після того, як подивився, вже не чокаюсь, можна було просто випивати. Тобто виступи Порошенка, ну от згадаєте, вони не створювали такого настрою. Більш того, коли він постійно казав, що майже з кожного утяга, що от Путін от-от і вже буде в Україні, а потім поїхав на Мальдіви, то це так виглядало трошечки. Ну так треба розуміти, негречно. Що він, в принципі, ну не тільки ми від цих розмов втомлювалися, він теж втомлювався від цього навантаження, що зараз хтось нападе, так треба відпочивати людину. Тому треба поїхати. Я нічого поганого в цьому не бачу. Це нормально. Але вибори, зрештою, побачив, він не обрав Порошенка. Тому, якщо повертатись до виступу Володимира Зеленського, так, мені насправді він сподобався, і більш того, мені здалося,
сказали, що дуже добре, якщо ці всі речі, про які він сказав, зрештою будуть реалізовані у вигляді законопроєктів. І їх почують, і вони будуть реалізовані у вигляді законопроєктів. Тобто, якщо президент говорить там про мову, то добре, ми маємо побачити законопроєкти, пов'язані з зміном законом про мову, які зараз у нас діє. Тобто ми почули це непогано, тепер чекаємо, щоб зробили. Так, або от президент сказав, що неважливо, як називається вулиця і під яким пам'ятником цілувати, що теж дуже правильно. Ну, я сподіваюся, що ми побачимо і лібералізацію декомунізаційних законів, ну і так далі, тому що вони справді виглядають антиконституційно. Мені здалось дуже добре, що от в цьому році ми не бачили накалу на Різдво. Тобто Зеленський показував, що він є світським політиком, і плюс він не продовжував цю політику, особливо щодо УПЦ, яку ми бачили з боку минулої влади, згадаю, оці всі закони, на жаль, вони поки що теж залишаються, закони про перейменування, які вже охрестили антицерковними законами, але оцієї такого валу негативу, спробу держави втручатися в політику, зараз ми справді не бачимо. Більш того, мені здалося, що на це Різдво навпаки була дуже цікава акція, яку почали робити УПЦ. Я так розумію, що, можливо, ця Українська православна церква стане своєрідним також провідником на непідконтрольній території. Ну, тобто, одним з тих, хто бере участь, один з треків, да, от миротворчого процесу, тому що в Київ привозили дітей, які з лінії розмежування, які сходили в оперу. Це все побачили. Єдинську? Ну, київську. А київську? Ну, теж непогано, до речі. Так, побачили всі ці святкові виступи, які проводяться. І добре, що церква тут задіяна в цих процесах. Тому що в 2017 році без позиції УПЦ навряд чи відбувся той великий обмін, який був тоді. Тобто УПЦ було одним з акторів цього процесу. Я з деякими експертами спілкуюся поза межами, скажімо так, поза програмою. І вони розказують мені приблизно одне і те ж саме. Вони не дуже люблять і їм не дуже подобається ходити на різноманітні шоу, ток-шоу, де треба таку лайку, ну не лайк, а от лайку робити. Тобто вступати в дебати з людиною, яка має зовсім інші погляди політичні. От вони кажуть, нам більш подобається отак приходити і свою експертну думку віч-навіч. Такі приємні атмосфери. Так, так, так. Твоє ставлення до позицій цих людей. Чи любиш ти такі шоу якісь, де можна там покричати один на одного, чи більш подобається в якості експерта? Ну, покричати я взагалі не люблю. Мені здається, це взагалі не характерно для мого стилю. А це рейтинги? Це рейтинги? Я розумію, це рейтинги, але я все ж таки, от уявляючи нашого глядача, я все ж таки бачу, що наш глядач більше орієнтований на сенси, аніж на крики. Ну, тобто, принаймні, я для... Ну, чесно кажучи, всі глядач... так кажуть, всі так кажуть. Ні, я розумію, але от тому що я от криків, скандалів я сам не створюю, і хоча я хочу сказати, що я хожу і навмисне хожу на деякі канали, на деякі аудиторії, які є складними. Тому що вони дуже-дуже високо політизовані. Тому що я, наприклад, все ж таки, я політолог, я не є політиком, да? І я аналізую різні погляди, і мені потрібно бачити, чути різні погляди. Але деякі з цих людей, вони приходять і в агресивній формі. Тобто їм насправді нічого ти не доведеш. Да? Тобто я, наприклад, ходжу в такі аудиторії для того, щоб просто, по-перше, стоїчівський закал. Я собі теж це формую, там левел піднімається. Це по-перше. І мені, до речі, потім вдячні глядачі інколи навіть пишуть, що така агресія, ти молодий, навіщо ти туди ходиш, або ти молодий, що там прийшов, і оце таке вислуховував. Наступний раз візьмеш щось важке з собою, щоб кинути. Ні, а навіщо? Тобто, мені здається, що це якраз слабка позиція. От слабка позиція тут приходити і заражатися. Так, абсолютно. Заряджати і вести себе так само. Я навпаки, от я проходжу в такі аудиторії, я намагаюся бути над процесом. Тобто я, у мене є, наприклад, я слухаю, що люди говорять, і це мені, до речі, ніколи навіть цікаво, тому що там були такі виверти неочікувані, я б у здоровому глузді до такого не дійшов. Тобто це інколи ти вислуховуєш там прям дуже різні цікаві конспірологічні теорії. Можна так вже, мені здається, колись написати книжку, там, ключові конспірологічні теорії в Україні на початку 21-го століття.
рівень свідчів. Ну, а поки що до цього не дійшло, але я думаю, але що треба дійде. Написати, дійде, треба, да. Це ідея, запам'ятовувати. Да, до речі, це одна з перших має бути конспірологічних теорій. Ну, тобто, я це все вислуховую. Я висловлюю власну думку. Дуже часто, звісно, є спроби на мене якусь таку агресію вивити. Але я тут завжди намагаюся, знаєте, я спорю не з людьми. Я сперечаюся з аргументами. От у мене, я от коли приходжу, я в аудиторію навіть покинув, намагаюся навіть до всіх, можливо, зовні хтось не дуже симпатичний або внутрішньо, але я намагаюся всіх полюбити. От я хочу про несимпатичних внутрішньо. Але це не стосується аргументів. Тобто я вважаю, що аргументи, погані аргументи, вони мають руйнуватися. І в першу чергу, я коли приходжу, я все ж таки спілкуюсь, тобто з ними, звісно, я намагаюся в якусь дискусію, якщо це можливо, але в першу чергу я орієнтуюсь на аудиторію. Тобто аудиторія має слухати для аргументи. Них, так. І це, до речі, от той, хто хоч трошечки, наприклад, займався дебатами, той знає, що дебатери, вони розуміють, що вони іншу сторону, в принципі, переконати не можуть. І це їм не потрібно. Ти маєш звертатися до здорового глузду, до логіки аудиторії. Після деяких таких програм, так ти інколи виходиш і хочеться одразу прийняти душ. От, прийняти це душ. Правда. А є люди, є опоненти, от після яких навіть душ не допоможе. І ти, наприклад, кажеш, от якщо моїм опонентом буде оця людина, то я не приходжу на вашу передачу. От є такі, от, що я прямо... Я зараз, от, чесно зізнаюсь тобі, я от прокачав левел, що я вже хожу на всіх. Тобто немає. А раніше хто був? У мене були деякі, кому... А прізвище? Ну, от я поки не хотів би зайвого піару робити цим людям, але є такі дуже неприємні. Чомусь це були жіночі особи, сексізм. Да. Угу, ні. Зрозуміло. Ну, в першу чергу. Ну, от чомусь, ну, от я не знаю, чому так складалось. Може, жінки просто вони сильніші, психічно так якось вміють. Ну, я думаю, наші глядачі знають в українській політиці дві екс-нардепки. Я думаю, так, вони так. Можуть так сидіти і виявляти, хто це нас. Вони не прийшли в цей парламент. Ага. Це така швидка. Зараз простіше. І з ним, там просто складно взагалі якийсь діалог вести насправді. Тобто там вони не налаштовані. Навіть якщо в червоній сукні вона. Вони не налаштовані, так, з автоматом. Вони говорять про своє. Але агресію, звісно, ти відчуваєш. Тобто, але я вважаю, що експерт не має піддаватися на цю агресію. І все ж таки слід розрізняти. Вони ж це роблять для того, просто, щоб ми розуміли, і наші глядачі розуміли. Вони намагаються хайпанути для того, щоб отримати якісь політичні бали. Але я не є політиком. Розумієш, Тарик, от у цьому різниця. У нас деякі люди взагалі плутають, що є різниця між експертами і політиками. Тобто, а моя мета, скоріше... А що, є різниця? Звісно, є різниця. І, тобто, моя мета не означає, що я буду гратись в їх політичну гру. А тому що я теж інколи бачу, що люди просто не розуміють цю різницю. Вони говорять, а чому тут представлені тільки ці, а там хтось не представлений. Ну так, вибачте, там ви політик, і тому у вас може бути менше в студії умовні. Да? Тому що ви політики, а експерти – це експерти. Тобто вони, звісно, можуть займати там різні позиції, або бути прихильнішим особисто до якихось ідей. З експертом складніше, да? Бо у політика є свій бекграунд, можна завжди за щось зачепитися, звісно. Десь щось він там... заробив, скажімо так. Справа в тім, що політик завжди приховує свої помилки. От ми маємо це дуже важливу річ розуміти. Експерт може помилитись. І це є нормально, до речі. Тому що ми завжди говоримо... Помилився, пішов, помилився і, в принципі, закінчилось цією справою. Він може помилитися, тому що є брак даних, брак часу. Це впливає на те, що він має дуже швидко, а зараз дуже все швидко. Ну, в нашій країні, мені здається, рік навіть не за два, за 10. Тобто рік за 10, да? Скучно нам не буде точно. Точно, нашій країні точно. Ми навіть в тій ситуації, пам'ятаєте, там з останньою ситуацією на Близькому Сході, і ми там теж опинились. Да. Здається, де наша країна? От і якраз хотілося перейти до цієї ситуації складної. Тут, на жаль, знов ми перейдемо в такий мінорний режим, тому що нещодавно відбулася трагедія. Загинула величезна кількість людей, і, в принципі, ми зараз в такому шоці знаходимося і не знаємо, що далі. І нам завжди цікаво знайти тих, хто винний в цій трагедії.
пов'язане з нашим літаком. Хотілося б експертну думку. Ми дізнаємося правди, що насправді відбулося? Чи слід нам очікувати, що ми дізнаємося? Ну, до речі, от з приводу М-17, да, то тут суд має початися в цьому році, до речі. Нарешті. Тобто до цього все було, це було передсудові інстанції, а суд нарешті має почати. Це 6 років можна. 6 років, так. Да. А з приводу от, ситуації з авіакатастрофи в Ірані. Якусь, чомусь деякі наші ЗМІ окрестили дуже дивним словом авіатроща. Я не до кінця. Це якийсь такий, мені здається, новояз. Ну, добре, я використаю авіакатастрофа все ж таки. Мені здається, що якщо по часу була офіційна заява з боку Ірану, що це займе декілька місяців, вони казали, навіть 2 місяці. А в цілому саме розслідування може тривати і до 2 років. Тобто часовий горизонт тут може бути достатньо великим. Але попередні висновки, я думаю, ми отримаємо найближчими тижнями. А от в цій ситуації, мені здається, дуже добре, що поки ми бачимо, що от позиція влади, Володимир Зеленський визнав достатньо нейтральну, але достатньо суб'єктну позицію. Тобто ми бачили таку певну істерію, яку нагніталася частина, особливо в англосаксонських країнах, Сполучених Америки, да, в Канаді, в Британії з приводу того, що це дуже ракета. Винесли, да, да, хоча дуже цікавий нюанс, що Трамп натякнув, він не сказав, що це так. Да? Трюдо вже сказав майже, що це так. Борис Джонсон так само. Американські ЗМІ так само. Стверджують, що так, це... Так. Хоча жодних доказів, карт, супутневої знімків, ну, ми не бачимо. Тобто їх немає. Да? А після цього дуже цікаво, коли Майк Помпео на Fox News сказав, що ну, він не виключає технічної причини. Ну так. Тобто, не означає, знов, да? В нашому світі всі намагаються похайпувати на цій темі, грубо кажучи. Да. Але тут, можливо, насправді там можуть бути і прагматичні цілі. По-перше, Сполучені Америки справді потрібно відвернути увагу. Трампу особливо, потрібно відвернути увагу від от, Сулеймані, да, оцій всі ситуації, яка склалась в Ірані, зустріли тобто, і базами. Зробили. Ні, ну я так не кажу, але просто ну, ми маємо розуміти, чому політичні. Тобто тут я не про технічні причини говорю, а саме про політичні причини, чому вони можуть на цьому робити. Наголос. Плюс ситуація з Боїнгом. У компанії не найкраща ситуація. Да? Частину контрактів вони, до речі, в цьому році програли Airbus'у дуже багато. Після неуспішності їх літака Макс, да? Там випробувань і так далі. І тут стається ще раз їх з літаком. Ну, от, і, я, до речі, відслідковував на Нью-Йоркській фондовій біржі. Це позначилось на одразу, вони десь на один більше 1% впали в ціні акцій. Після заяви Трампа вони отримали плюс $6. Тобто, нібито Боїнг тут ні до чого. Яка, да? Тобто, ну, відповідає за економіку власної країни, а Трамп за, за економіку це, інших країн. Він завжди про це першу чергу того, думає. Та? Знаєш, колись була така приказка, як сказав один з американських політиків 50-х років, що те, що добре General Motors, добре і Сполучені Штати Америки. Да? І навпаки, що різниця, от, ну, американські політики дуже часто такого призми виходять. Тобто ми маємо цей нюанс розуміти. Але питання в тому, а навіщо нам було влади в цей нюанс. От я коли бачив вчора оці всі спроби змусити Володимира Зеленського зробити заяву в стилі Дональда Трампа або Трюдо, навіщо це Україні? Нам потрібно мати доступ до розслідування. Мені здалося, що те, що Зеленський витримав паузу, і він потім зробив заяву от потім, лише сьогодні, по великим рахунком, да? Ну, окрім тих дій, які він зробив раніше по створенню цієї комісії, те, що було зроблено раніше, то це дуже правильна позиція. Тому що тим самим він не підіграв оцим спробам втягнути нас ще в одну геополітичну гру. І він зберіг, показав певну суб'єктність. А з іншого боку, це дозволило нам, зрештою, отримати, провести результати розслідування. Тим паче, що європейські країни, наприклад, Франція, Німеччина, вони так само зайняли позицію. Ми чекаємо офіційних результатів розслідування. Тобто ми приймаємо до уваги те, що сказали лідери Канади, Британії, натякнули президент Сполучених Штатів Америки, але у нас таких доказів немає, як заявили, до речі, в Німеччині. Він сказав, ми чекаємо офіційних результатів розслідування. І якщо у справді у Сполучених Штатів Америки є такі докази, я думаю, що вони можуть їх спокійно передати Україні, передати Ірану, зрештою. Хоча тут теж є нюанс цікавий, у нас про це часто дуже не говорить. Але, ну, як докази знайти? Ну, тобто, ну, якщо у них є докази розвідки. Розвідки. Да, вони можуть, розвідки. Якщо супутникові карти, але ж, мабуть, не лише у них вони є. Скажімо так, наприклад, я впевнений, що ту територію, зважаючи на загострення конфлікту, пеленгує Росія.
Я впевнений, що Китай, який достатньо близько там розташований, і він так само полінгує. Ізраїль. Про що нам це говорить? Що гравці мають свої інтереси. І в межах цих інтересів вони можуть різну інформацію подавати, як вони вважають за потрібне. Тобто при всій повазі. Але тут мають бути грати ключову роль докази. То ці чорні скриньки, а не домисли різних політиків, які намагаються, знаєте, прикрити себе або отримати якийсь хайп, знов таки, черговий. Дякую. Дякую за цю розмову, за експертну оцінку. Ну, ми будемо сподіватися, що все ж ми дізнаємося правди, так? Дорогі друзі, ну а ми в рамках нашого громадського опитування поцікавимось думками наших відомих блогерів. І давайте подивимось, що вони нам сьогодні розкажуть. Топ-блогери України. Как произошло крушение? Итак, украинский борт рейс PS752 вылетал из аэропорта в Тегеране где-то в 4:42 по Киеву. Но уже через 2 минуты пропал с радаров и рухнул под городом Парандом. По данным авиакомпании МАУ, самолет к тому моменту успел набрать высоту в 2400 метров. То есть выжить не смог бы никто, даже в случае, если бы не было пожара при падении. Есть два основных видео. Первое, снятое иранцами. На нем видно, как в ночном небе падает самолет. Сначала огненная точка, которая приближается к земле, а потом взрыв, который озаряет все вокруг на многие километры. Второе видео снято уже на месте крушения, где видны дымящиеся обломки. Самолет рухнул с полными баками, поэтому взрыв при таком ударе об землю был неминуем. Но по видео заметно, что Боинг горел уже в полете. В течение дня иранские СМИ публиковали фото с места трагедии. Люди на них находятся в масках, защищающих от дыма. И действительно, даже на эти фотографии страшно смотреть. По последним данным, погибло 166 пассажиров самолета и 9 членов экипажа. Персонал самолета, летчики и бортпроводники были гражданами Украины все. Также в Киев летели 2 украинские пассажирки. То есть погибло 11 наших соотечественников. И вот их пофамильный список. Экипаж: Сергей Хоменко, Катерина Статник, Марина Микитюк, Валерия Овчарук, Владимир Гапоненко, Юлия Сологуб, Алексей Наумкин, Игорь Матков, Денис Лыхно. И также пассажиры: Ольга Кобюк, Алена Малахова. Судя по их последним публикациям в соцсетях, люди были действительно отданы своему делу. Любили небо, но, знаете, как говорится, экипаж самолета не погибает, он уходит в небо навсегда, и светлая память всем этим людям. Остальные жертвы этой ужасной трагедии – это иностранцы, 82 гражданина Ирана, 63 погибших граждане Канады, 10 из Швеции, 4 из Афгана и по 3 немцев и англичан, и всем им светлая память. В Тегеране заявляют, что аж 147 человек из числа погибших являются выходцами из этой ближневосточной страны. То есть, по сути, по национальности являются иранцами, но по каким-то там другим причинам они имели паспорта других стран и были гражданами других стран. В МАУ на пресс-брифинге заявили, почему было так много иностранцев на украинском самолете, и ответили, что этот рейс был транзитным. Они из Тегерана летели в Киев, где должны были пересаживаться на другие рейсы. Значительная часть из них — это были студенты из Канады, которые возвращались на учебу после рождественских каникул. С полным списком погибших можно ознакомиться на сайте страна.ua, также ссылку я оставлю в описании. Теперь же, что известно о самом самолете. В украинской авиакомпании Международные авиалинии Украины, или же попросту МАУ, заявили, что Boeing 737, который рухнул, был один из самых лучших самолетов. И даже не так, был самолетом номер один в компании, который купили в 2016 году. По их данным, ранее самолет никем не эксплуатировался. Из открытых источников мы видим, что первый свой полет лайнер
совершил в июне 2016 года. То есть он был только куплен с конвейера. Комментируя эту трагедию, в МАУ заявили, что вероятность ошибки пилота минимальна, поскольку этот самолет водили самые опытные сотрудники. Тем не менее, власти уже распорядились проверить весь летный состав МАУ и других авиакомпаний Украины, а также сделали ряд иных шагов. Тут немає табу. Олексій, дуже дякую тобі за те, що ти прийшов знов. Дякую за запрошення. Новий 2020 рік починається з тебе, з твого чудового одягу. Тігрінова, точніше, принтер. Ну, давайте, дорогі телеглядачі, вирішуйте, це зебра або тігр. Да, в честь дикої природи, більш того, я читаю зараз книжку Грети Тунберг, тому і напишу про неї ще. Ага. Добре. Дуже дякую. Сподіваюсь, ми скоро ще раз з тобою побачимось. Обов'язково. Дорогі дякую. Друзі, ну а на сьогодні це все. З вами була програма ТБУ «Тоблогери України». Ми і надалі будемо слідкувати за нашими блогерами, а ви слідкуйте за нами. І не забувайте підписуватись на наш YouTube-канал. Всього вам найкращого. Па-па. Воно небезпечніше, ніж СБУ. Для мозгу корисніше, ніж ПТУ. Великий вплив має, як НБУ. Про блогерів шоу дивись ТБУ. Yeah.